Юлю. Шановні друзі і колеги, чого ми сюди прийшли? Чого ми тут зібралися? Майдан для нас не завершився. Майдан для нас продовжується. Майдан продовжується на кожному нашому робочому місці, в кожній нашій сфері. І сьогодні ми тут перед парламентом разом з вами і разом з нами для того, щоб висувати дуже конкретні реформи. Тому що ми змогли змінити обличчя. Але Майдан почався для того, щоб змінити правила. І поки ці правила не будуть змінені в країні, Майдан не завершиться. Отже, ми сьогодні сюди прийшли вимагати конкретно при ухваленні так званого пакету, реанімаційного пакету реформ. Сьогодні багато реформ, які потребують негайного ухвалення, негайної зміни. Я нагадаю, що Майдан стояв задля того, щоб нарешті поборотися з корупцією, щоб нарешті щось зробити з цими судами, найчаснішими судами в світі, щось нарешті зробити з органами правопорядку, з нашою міліцією, яка нас захищає, щось нарешті зробити з відкриттям взагалі доступу до інформації в цій країні, аби журналісти, громадяни могли на рівних спілкуватися і дивитися, що робить влада. За мною є фантастичний плакат, який не видно, тому що тут вже ще мільйон інших плакатів, на якому написано, що ми сьогодні прийшли сюди вимагати, зокрема, конкретно два закони. Перше, 0947, це доступ до публічної інформації, і другий, це 4378-1 про відновлення довіри до суддів, так званий закон про люстрацію суддів. Я хочу одразу передати слово. Я так зрозуміла, що чоловіки теж прийшли з вимоги. Почуйте, друзі. Ми вас почули. Важливо, щоб хтось із вас прийшов, один спікер, і розказав, власне, чого ви вимагаєте. Що це за закон і чому ви його вимагаєте. Ми вам передамо слово. Одного спікера, будь ласка, до мікрофона покличте, тому що так вас не чути. Окей, на цій хвилині передаю слово Єгору Соболєву, відомому журналістові, а також ініціаторові ініціативи, політичної ініціативи «Воля», який розкаже про реформу суддівства. Друзі, наша вимога до парламенту дуже проста. Вже 21-й день, в ньому лежить закон, який передбачає звільнення усіх суддів, що під час Майдану забирали водійські права, давали санкцію на прослуховування активістів, давали заборону мирним зібранням, ставлячи Майдан поза законом. А головне, брали людей в заручники, відправляли їх в СІЗО або продовжували термін арешту. Ці судді за законом мають бути перевірені, і Вищою Радою юстиції мають бути представлені документи, чи ці судді не порушили присягу. Після цього вони мають зняти мантію українського судді. Люстрація! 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 Мене звати Олексій, я громадський активіст, я борюся з корупцією. Я дуже-дуже радий бачити багато облич тут. Я дуже радий бачити бердичів, які відчувають себе Європою. І знаєте, друзі, тут багато людей прийшли проти свавілля по введенню утилізаційного збору. Цю річ запропонувала ще попередня влада, але тишком-нишком підтримує нова. Чому? Тому що хочуть взяти старі схеми і жити на них сьогодні. Ви про це знаєте, друзі, да? Так. Ця влада хоче поміняти обличчя, але не міняти системи. Тому 4238 однозначно має бути підтриманий. Він однозначно має бути проголосований, але...
друзі, але тільки відміна одної проблеми не поміняє правила гри. Нам потрібно, щоб будь-який покидьок при владі не міг зловживати нашою довірою. Для цього нам потрібно ухвалити два мегаважливих закони до тих, що ви вже вимагаєте, друзі, до тих, що сьогодні вже звучали тут. Нам потрібен законопроект 4556. Про що це таке? Ми зараз рухаємося в Європу. По всьому центру Києва щодня їздить купа європейських комісарів, радників, посланців, які пропонують купу грошей для цієї влади. Ви, мабуть, знаєте про це. Слава Богу, на відміну від попереднього режиму, не перекриває дороги, щоб ці високопосадовці пересувались. Але ці люди, які хочуть дати багато грошей цій державі, не впевнені, що держава їх не вкраде. Законопроект 4556 дозволяє не красти нікому. Як? Справа в тому, що він запроваджує тотальну перевірку кожного чиновника на корупцію. Всі декларації в інтернет. Ми повинні бачити, на що живуть наші чиновники. Ви чули вчора, генеральний прокурор ходив в робочий час вибирати дороге житло? Він місяць як прокурор, а вже має гроші на це. Ходить з дружиною, яка ні дня ніде не працювала. Друзі, з чого? Ви знаєте, якщо стара влада крала на тендерах, то нова влада, я бачу, краде на тому, що перевіряє стару, яка крала на тендерах. Я бачу, що ми з вами, друзі, стаємо знову дійною коровою для влади, аби швиденько накопичити наші гроші і потім їх перевезти в якісь дорогі квартири, машини і для нас там ще додатковим утилізаційним збором, додатковим податком на корупцію. Щоб цього не трапилось, нам потрібно три речі. Нам потрібний реальний доступ до цієї інформації. В Україні є закон, але він не працює як треба. Бо ви знаєте, зробили класний комп'ютер, але забули додати одну кнопочку – включіть. Так от ця кнопочка «вимкнути» – це власне є 0947. Він вже пройшов перше читання. Він лежить тут ще вже більше року. Кожну сесію депутат обіцяє за нього голосувати. І кожен раз у них знаходяться причини, щоб сказати, не на часі. То Янукович, то війна, то європейці, то ми, то ще щось. Ніколи все не на часі. Люди не хочуть бути підзвітними нам. Я думаю, якщо так, то не на часі їм і працювати. Ще раз таке зволікання, і ми їх звідси попремо. Правда, друзі? Друга річ, нам потрібні правила гри честі для всіх. Я хочу, щоб кожен чиновник був підконтрольний. Особливо починаючи з судді. Той законопроект, про який казав Єгор, люстрація має початися в суді. Бо прикриваючи судовими рішеннями, у нас відбирають все. Прикриваючи суддями, нас все забороняють. Саме судді посадили купу наших побратимів, які і досі перебувають під вартою, незважаючи на те, що пройшли за всі строки закриття справ. Тому нам потрібен нормальний закон про люстрацію суддів. Його номер Єгор зараз нам нагадає. 43-78-1. Друзі, пам'ятаєте?
маємо, що нам весь час було підгідати теми, як примусити відходити на майдани, тому що будуть залазити в кишеню. Але поки ми не поміняємо правила гри, нічого не зміниться в Україні. Тому два принципових законопроекти, які міняють всю систему влади. Це 0,9,47 і це 45,56. І, звичайно, це 43,78. 1! 42, 36!